Мар'янівська міська лікарня нині заповнена пацієнтами лише на 10%. Частина медперсоналу у відпустці чи на вихідних. Це вимушений крок, розповідають у медзакладі. Місто вже третій тиждень без води. Щодня до лікарні привозять більше як 8 тисяч літрів технічної та 3,5 тисячі питної води. Та це лише половина від того, що треба. Лікарня працює, ну будемо так казати, в штатному режимі, але ми не приймаємо хворих, ті, хто планові, тільки ургентні і ті, кому необхідно екстрену допомогу. Аби медзаклад міг працювати повноцінно, місцева влада вирішила бурити поблизу свердловину. Вже за кілька днів лікарня матиме автономне водопостачання, працюватиме станція очистки. Це подарунок від благодійників. Вода, перш ніж потрапити у крани, проходитиме 5 ступенів очищення. У нас граніт на 62 метрах появився, і тоді були трошечки проблеми з бурінням. Тобто скважину вибурили 100 метрів. Тепер надіємося, що вона розчиститься, розкачається, і ми будемо повністю забезпечені водою. Ми вже на вихідні дні трошечки користувалися цією водою. Зараз іде підключення до очисної станції. Втім, таке альтернативне водопостачання – задоволення не з дешевих. Одна свердловина обійшлася міському бюджету в майже півмільйона гривень. Ще одна вже почала працювати в одному з житлових кварталів міста. Постирати немножечко. Попрати трохи для туалету. Звісно, і помити посуд. Ця свердловина видає 3 кубометри води за годину. Поки що достатньо, щоб покрити потреби місцевих. Води набираю мінімум 40 літрів. Води набираю мінімум 40 літрів. Це один раз. Можу два рази сходити. Літрів 80 вистачає на день. А це за умови, що прати не потрібно. Коли потрібно прати, то 80 – то мало. Я перший раз цю воду набираю. Сказали, що тут є вміст солі. Ми беремо для технічних потреб, не для готування, не для прання. Сказали, що для пральних машин її не можна. Також по місту організовано майже півсотні мобільних точок видачі води. Ми підвозимо воду з різних міст. Часть води приїжджає залізничним транспортом в цистернах, ми звідтіля автобочками їх розвозимо. Також розвозимо воду з насосної станції другого підйому, очищену до того нами, але вона, на жаль, вже закінчується ще день-два, і у нас чистої води в резервуарах нашої вже не буде. І на сьогодні, теж дякуючи благодійним фондам, з міста Запоріжжя, також з міста Сальоне, підвозиться вода бочками 25-кубовими. Лідія та її чоловік завжди за водою ходять разом. Ще й беруть із собою велосипед. За один раз можуть набрати до 10 пішок. Але цього мало. Не вистачає. Скільки разів доводиться їздити? Раза 4. Як економити? Економимо як. Покупалися, те держимо, що пити. То так поїсти, зварити, помити посуду. А набирати воду нерідко доводиться під свист російських снарядів. Поначалу, звісно, і ховалися, і все, а зараз вже більш-менш вже втягнулися. А без води ніколи, так? А без води ні. Відновити централізоване водопостачання громада Мар'янця нині один із пріоритетів міської влади. Вже триває будівництво нового водогону. Ми з Николаївського водосховища тягнемо 7,5 кілометрів, які обезпечимо технічною водою через наш горводоканал усіх мешканців. А питну воду так і будемо продовжувати ввозити. Також ж є президентська програма, це Запоріжжя, Мар'янець, яку тягнуть трубу для питної води, опять через наш горводоканал. Завершити будівництво одного з водогонів планують уже на початку серпня. Тоді жителі Мар'янця знову отримуватимуть послугу централізованого водопостачання. З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.